Вітаю всіх, хто до нас приєднався в ефірі телеканалу UA Тернопіль. Новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. 48 082 гривні вимагає повернути Міністерство соцполітики в обласного управління сім'ї та молоді. Сьогодні відбулося п'яте засідання суду. У Тернополі поховали Івана Мандрика, учасника Революції Гідності, якого називали «Дід Майдан». Україна не братиме участі в Євробаченні 2019. 12 відер вареників сьогодні мають наліпити волонтери громадської організації «Бункер С» для бійців. Гривні матеріальної шкоди вимагає повернути Міністерство соцполітики України в обласного управління сім'ї та молоді. Сьогодні відбулося п'яте засідання, на якому господарський суд області вирішив взяти перерву до 6 березня. Причина позову – неналежне виконання договорів про організацію оздоровлення та відпочинку дітей у дитячому центрі «Молода гвардія» за бюджетні кошти. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. Судове засідання розпочалося об 11 годині. Представника позивача Мінсоцполітики на ньому не було. Під час засідання адвокат відповідача управління у справах сім'ї та молоді Ростислав Небельський заявив клопотання, що дана справа підлягає розгляду не у господарському, а в адміністративному суді. Просимо суд врахувати правову позицію, ухвалену касаційним адміністративним судом у складі Верховного суду України від 19 грудня 2018 року у справі 147/702/17. Я хотів би передати одну з примірників цієї постанови до суду. В цій справі, Ваша честь, як і ми вже неодноразово наголошували, касаційний адміністративний суд виходив з того, що досліджував певну угоду, в даному випадку договір, і прийшло до висновку, що цей договір не є цивільно-правовим чи господарсько-правовим. В даному випадку угода базується не на приватно-правових, а на публічно-правових відносинах. Це є адміністративний договір, і розгляд цієї справи господарським судом суперечитимуть заданням господарського судочинства. Суддя Ірина Гирило надала слово Ігорю Стефанєву, представнику третьої сторони Державної аудиторської служби України, яка здійснювала перевірку законності відправлення дітей до Молодої гвардії. Дана позиція, слів заслухана, але достоменно невідома. Позиція Верховного суду довідома вас? Так. Ми отримали тільки що, але проаналізувати в сукупності всі пункти, воно досить об'ємне, не було можливості. Після цього суддя Ірина Гирило оголосила перерву. З метою вивчення останній суд вважає за доцільне оголосити в судовому засіданні перерву. Відповідно, судом оголошується перерва до 10 годин 30 хвилин 6 березня 2019 року. Відповідач Ігор Чорний розповів, Міністерство соціальної політики позивається не тільки до управління у справах сім'ї та молоді Тернопільської облдержадміністрації. Міністерство соціальної політики України позивається до управлінь, до департаментів по всій Україні. Нам приписують вину, що ми направили три категорії нецільове використання коштів по направленню дітей трьох категорій. Зокрема, це діти, які перебувають на диспансерному обліку. Міністерство ставить нам вину те, що ми направляли дітей, які перебувають на диспансерному обліку, але форма довідки була не тої форми. Хоча і діагноз, і всі решта є просто на іншій довідці. Але, знову ж таки, своїм положенням міністерство прописало, що з однією тої самої довідкою діти мають здати і нам оригінал довідки, і такий самий оригінал вони повинні взяти з собою Молоду гвардію, коли йдуть на відпочинок, для того, щоб показати догляд стан свого здоров'я. Оскільки лікарі не видають двох однакових довідок, то два оригінали однієї довідки. Одну довідку діти з собою брали в Молоду гвардію, а іншої форми просто була в нас. Де, знову ж таки, я кажу, є всі печатки лікарів, штамби поліклінік про те, що дитина перебуває на диспансерному обліку. З діагнозом 7, отже, ми мали повне право їх направляти. Це перша вимога. Друга вимога, міністерство вважає, що це Держаудитслужба вважала, і міністерство також дотримується цієї думки, що у 2015 році ми направили дитину з багатодітної сім'ї на оздоровлений відпочинок, але, знову ж таки, положенням прописано, що дитина має їхати і має з собою мати посвідчення багатодітної родини. Це такий документ у вигляді паспорта, але свого часу, у 2014 році, 2015, у зв'язку із складним економічним становищем, дані посвідчення просто не випускалися в державі, не виготовлялися. І для того, щоб
діти, сім'ї мали право на пільги, їм видавалася довідка, де писав, що людина є з багатодітної сім'ї чи дитина, і щоб користувалася далі пільгами, навіть і ми, щоб не порушувати закон про охорону дитинства, про оздоровлення, ми направили дитину на підставі довідки про те, що вона є багатодітна сім'я, і всі виписки, всі цей. От нам просто приписали вину, що дитина просто поїхала без посвідчення. Ігор Стефанів, представник Державної аудиторської служби України, від коментарів відмовився. Анжела Шова, Юрій Багрій, новини. Ми намагаємося дізнатися позицію представників Міністерства соцполітики України. 7 листопада 2018 року Господарський суд ухвалив позовну заяву від Міністерства соціальної політики України до Управління сім'ї та молоді Тернопільської облдержадміністрації та відкрив провадження у справі. Перше підготовче засідання відбулося 28 листопада 2018 року. За словами начальника управління у справах сім'ї та молоді облдержадміністрації Ігоря Чорного, у 2015-16 роках до Молодої гвардії поїхали 8 обдарованих дітей з Тернопільщини, 10 тих, які перебували на диспансерному обліку, і ще одна дитина з багатодітної родини. Прокуратура Чорткова скерувала до суду кримінальне провадження щодо підприємця, яка завищила вартість робіт з ремонту дороги. Її звинувачують у підробці офіційних документів і привласненні чужого майна, повідомила прес-секретар прокурора області Леся Гурецька. За її словами, жінка внесла в акт виконаних робіт на 100 тисяч гривень більше. Це були кошти з державного бюджету. Встановлено, що підприємець, уклавши у 2015 році угоди з Чортківським комбінатом комунальних підприємств з поточного ремонту дороги по вулиці Степана Бандеру у Чорткові, діючи з корисливих мотивів, внесла у акти приймання виконаних будівельних робіт недостовірні відомості, завищивши їх вартість. Через незаконні дії особи, що привласнила бюджетні кошти, державі завдано збитків на суму понад 100 тисяч гривень. Збитки відшкодовані підозрюваною у злочині під час досудового слідства. Завершено це розслідування за частиною 2 статті 358 Кримінального кодексу України за складання завідомо підроблених офіційних документів, які посвідчують певні факти, що мають юридичне значення, та за частиною 1 статті 191 Кримінального кодексу України привласнення чужого майна, яке було ввірене особі. Наші кореспонденти намагаються знайти підприємця і дати їй змогу прокоментувати ситуацію. У Тернополі поховали Івана Мандрика, учасника Революції Гідності, якого називали «Дід Майдан». Він помер вчора на 78-му році життя. Цей будинок побудував Іван Мандрик. У ньому прожив близько 60 років. Чин похорону відбувся тут, на вулиці Польового, 38. Син Юрій Мандрик розповів, що батько не лише виростив власних сина, доньку та шестеро онуків, а й виховував молодь на Майдані. Найяскравіший спогад – це, не знаю, я знав від своїх друзів, що мій батько підняв Майдан в Тернополі. Був серйозним батьком, любив нас, серйозно ставився до кожного діла, до кожної справи. Патріотично українцем виховував, як і всіх нас, і так і мене виховував. Попрощатися із другом дідом Майданом прийшов Василь Болещук. Чоловіки разом були на Тернопільському Євромайдані до 3 січня 2014 року. Товаришували 34 роки. Іван Степанович також не вірив, і я не вірив, що таке може, що ми можемо щось змінити в країні, щось можемо зробити. І ми сталося вже, що 30-го і 1-го почався Майдан. І я, Іван Степанович мені казав: «Василь, я тут палю на Майдані, щоб громадянам Тернопільщини було тепло і гостям, а ти тримай тил там біля Білого дому». Майдан постійно, днями, ночами. Я в Тернополі, а він тут, а потім він вже в 18-му поїхав в Київ, і ми разом поїхали. Похоронили Івана Мандрика на Миколинецькому кладовищі у родинному гробівці. Марія Котенко, Юрій Багрій, новини. Ці кадри ми відзняли 13 грудня 2013 року на театральному майдані Тернополя. Моя справа – палити в очках вогонь революційного зриву, шкільництва, молоді, студентства,
І всіх патріотів, які приходять, приїжджають зблизька і здалека, і стоять, виступають, говорять і просять в Бога, тому що з Богом нічого не треба боятися, ми переможемо. Іван Мандрик народився 17 червня 1941 року у селі Тарасівська Збаразького району. Закінчив Тернопільську філію Львівської політехніки, військову службу проходив у Вінницькій області в школі підготовки молодших авіаспеціалістів, згодом у Середній Азії, де перебував у спецкоманді з обслуговування літаків. 32 роки пропрацював на Тернопільському м'ясокомбінаті, був постійним учасником подій на Тернопільському, а потім Київському майдані. Україна не братиме участі в Євробаченні 2019. Про те, що Національна суспільна телерадіокомпанія України відмовляється від участі в міжнародному пісенному конкурсі, повідомила член правління, відповідальна за розважальний напрям суспільного мовлення Олександра Кольцова. Переможцем національного відбору на цьогорічне Євробачення стала співачка Мару, в якій суспільний мовник, як і робиться щороку, запропонував укласти договір для представлення України на пісенному конкурсі. Однак після проведених перемовин Мару відмовилася. Сьогодні також відмовився їхати від України на пісенний конкурс «Ізраїль» гурт «Казка». У нацвідборі колектив посів третє місце. Представляти Україну музикантам запропонував суспільний мовник після того, як від участі відмовилися співачка Марув та гурт «Freedom Jazz». Про це новинам повідомила піар-директор суспільного Вікторія Сидоренко. На своїй сторінці у Фейсбуці учасники гурту «Казка» написали: «Перемога будь-якою ціною їм не потрібна, а місією своєю вважають об'єднувати людей музикою, а не сіяти розбрат. Тому цього року вирішили відмовитися». Наступні в турнірній таблиці – гурт «Брюне Чуд Блонс». На його офіційній сторінці у Фейсбуці з'явилося повідомлення про те, що вони так само нікуди не поїдуть, якщо їм запропонують участь у конкурсі. Суспільний мовник вважає за потрібне започаткувати суспільний діалог у форматі ток-шоу, форумів та обговорень за участі експертів для формулювання позиції українського суспільства щодо цієї проблеми, а також напрацювання пропозицій до проекту закону України, що міг би врегулювати ситуацію зі співпрацею українських артистів із державою-агресором на майбутнє. Вареники з картоплею ліпили сьогодні впродовж 4 годин волонтери громадської організації «Бункер-С» у Тернополі для українських бійців, які зараз на сході України. За словами співзасновниці організації Анни Рудої, вареники передадуть на передову в Донецьку та Луганську області. Анастасія Чечко розповість більше. Сьогодні на кухні «Бункеру С» 15 волонтерів. Петро Гірчиця розкачує тісто і вирізає із нього варенички. Не хочу щось зробити, лишити і допомогти тій землі, особливо молодим хлопцям, які воюють, які відстоюють нашу землю. Галина Середницька ліпить вареники для українських бійців разом з тернопільськими волонтерами впродовж 3 років. Ми знаємо, що треба миру і спокою, ми знаємо, що нас захищають наші діти, чоловіки, всі наші мужчини хоробрі захищають, ми хочемо їм допомогти в цьому. Я пенсіонерка, як я можу сидіти спокійно, як ми знаємо, що там війна, що там таке горе, що треба допомагати. Оксана Музика каже, начинку для вареників підготували заздалегідь. Заздалегідь чистимо картоплю, приходимо, відварюємо зі шкварками, зі смальцем, з цибулькою, з капустою. З чим є смачним? Сиром. Так, якщо є сир, то з сиром. Все, що принесуть волонтери, активні люди, допомагають нам. І з цього все готуємо. Є там вже? Ні, я кажу, може там, де, може, де платні. Намагаємося ми передавати тільки на передові позиції, через те, що на другому, третій лінії там є місце розташування в населених пунктах і можливість піти в столову чи в ресторан поїсти. Там хлопці відчувають особливу потребу. От недавно ми передавали на 24-ту бригаду. Як ми туди їдемо, ми їх фотографуємо і намагаємося теж. От дивіться, оці жіночі руки вам зготовили. Анна Руда варить вареники і сортує їх у пластикові відра. Коли наші вареники вже закипіли, ми викидаємо їх, бачите, такі маленькі миски. Коли наповняємося оці всі миски варениками, заливаємо їх шкварками. Шкварки підготовлені спочатку, вони розігріваються,
щоб були гарячими, і заливаємо оті всі вареники, щоб вони не злипалися. Відповідно, ми заливаємо їх сюди, щоб вони і смачненькими були. І тоді ставимо, щоб вони трошки простигли. Коли вони вже простигнуть, вони не злипаються, і тоді можемо їх сортувати по відрах. Громадська організація «Бункер С» у Тернополі почала діяти в листопаді 2014-го. З цього часу волонтери збираються тут щотижня, аби приготувати вареники. Сьогодні, за словами Анни Рудої, планують наліпити 12 відер вареників, передадуть їх на схід України завтра о 15-й годині. Анастасія Чичко, Андрій Бодак, Оксана Галіяш. Новини. Чемпіонкою України з плавання на 100-метрівці на спині серед дівчат 2006-2007 років народження стала тернополянка Діана Протоковська. Вона здобула перше місце на чемпіонаті України з плавання, який сьогодні розпочався у Львові. Я зайняла перше місце, стала чемпіонкою України і підтвердила на МАДЕ кандидатом майстра спорту України. Показала часи на 10:40. Дякую моїм всім тренерам Мазур Світлані, Катерині Антонишин та Віктору Мацкову за підтримку та підготовку мене до цього чемпіонату. Участь у змаганнях беруть 378 хлопців та дівчат зі всіх областей України, крім Луганської та Донецької. Про це повідомила директор Тернопільської комплексно-дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Катерина Барабаш. Це вся інформація на сьогодні. Більше новин дивіться на нашій сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. А наступний випуск новин дивіться вже завтра о 7:30. Найсвіжішу ранкову інформацію вам розповість моя колега Ірина Терлюк. А я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.